читає петицію і відділяємо Закарпаття від України. А Закарпатська, хлопців, із фронта, вертаємо думі. Чогось я не виділа тих людей, убися жалували, і ще за життя чехословаків, уж їм було погано, бла-бла-бла. Нам чогось стало, коли ми пішли під Україну. Ось так житника Закарпаття закликає порушити територіальний устрій держави. А ще скаржиться, що нічого від держави не отримала. Бо я в рот їбала Україну вашу. Знаєте чого? Бо мені Україна, крім українського паспорта, не дала руна. Мовляв, вона не може заробляти гроші в Україні, а за кордоном не порозумілася з іншими українцями, які через повномасштабне вторгнення знайшли прихисток у Чехії. Українці, дорогі беженці, почали на нас наїжджати, що ми перші під час війни приїхали в Чехію. Е, кіть ви так любите свою Україну? Торби на горби вертайтеся, на... Кіть ви так любите свою Україну? У своїх відео гореблогерка ображає українців, які виступають проти її антиукраїнської діяльності. Ти, патріот, це патріотка, ти. Кіт, ти така українка, вать українець. Укажи мені, чим ти допомогла Україні. Після чисельних скарг акаунт гореблогерки таки заблокували. Заблокувати само проще. Само проще заблокувати. Втім, жінка продовжує виставляти своє обурення на іншій запасній сторінці, де блогерка називає українців стадом. Ви смієтеся з мацкалів, що вони всі зомбіровані. Правди не відять, реальності не відять. Ви нічим не ліпші. Нічим. І в мене таке чувство, ось я не хочу йти із стадом. Бути стадом. І я пішла проти стада. Жодних вибачень за свої вислови блогерка не записувала. На її сепаратистські заклики вже відреагувала Служба безпеки України. Відкрили кримінальне провадження за фактом посягання на територіальну цілісність і недоторканність України. Якщо злочин доведуть, жінці загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 5 років з можливою конфіскацією майна. Саме інтересне, що буде вперед.